Протягом травня місяця ми спостерігаємо феєричні і фантастичні історії від Russian пропаганди, а також різні конспірологічні версії від так званих експертів. І нарешті сьогодні, 25 травня, я хочу відкрити страшну тайну, дуже страшну тайну про головнокомандувача Збройних сил України. Щиро дякую всім українцям. Разом ми обов'язково переможемо. І не тільки сьогодні. Завжди. Дякую всім.